Ми зробили експеримент. Друзі, уявіть собі, що ви хотіли торт. Ви нагуглили, де його знайти, де його готують. Ви туди їхали, ви туди йшли пішки, ви замовили, чекали. Вам його несуть, він красивий, ви взяли його виделечко, ви його жуєте і випльовуєте. Як ви думаєте, чому би ви могли випрямити цей торт? Я думаю, що там була якась проблема. Можливо, вам на зуб попало щось підозріле, можливо, смак зовсім не відповідав тому, що ви очікували. В будь-якому разі, навряд чи ви мені скажете, що мені просто перехотілося. Ну, знаєте, я жував-жував і виплюнув. Думаю, ну, навіщо далі дожовувати? Я вам не вірю. Так само я не вірю вам, що ви довели свою роботу майже до кінця, там на 85%, 15% не дійшли, тому що передумали. Ну ні. Скоріше за все, або ви побачили проблему, яку ви не знаєте, як вирішити. Або здогадуєтесь, що там є якась проблема, ну і тим більше ви не знаєте, як її вирішити. Або ви сказали, ну, в принципі, робота і так нормальна, і так окей, я бачу, що вона не дотягує, але, може, наступна дотягне? Ні, не дотягне. Скоріше за все, ви не знаєте, як підняти свою роботу на цей 100% рівень у вашій спеціальності. Якщо ви бачите проблему, не знаєте її вирішення, або не бачите проблему і не знаєте її вирішення, вам потрібен учитель. Якщо ви бачите, що ви не дотягуєте до стандарту своєї спеціальності і точно не знаєте, як саме дотягнути цю роботу, тоді вам потрібен наставник. Вчитель сидить перед вами. Наставник з певних спеціальностей сидить перед вами. Наставника взагалі шукайте на робочому місці своєму. Це може бути ваш художній керівник, або це може бути профі, який надає консультації.